У ніч з понеділка на вівторок невідомі в масках зламали замки на воротах арки, викинули торговельне обладнання, а друковану продукцію забрали, каже приватний підприємець Наталія Ковальчук. Вона опікувалася газетним рядом у центрі Полтави 16 років. 12.05. Ми прийшли, тут вже тітугани з палками, з бітами, угрожаючи, витаскували товар, оборудовання. Мгновенно відкрилася арка, спіляли замки з моїх ворот, болгарка зрізали і винесли всю продукцію. Скільки чоловік було? Чек 20. Малий. Розтаскали товар. Вони мішками його носили в свої машини. 1050 на 70 втратили. На останній сесії Полтавської міської ради жінці не продовжили договір оренди та передали місце у користування новому орендареві. Ним став Віктор Степаненко. Вони мене обвинили в тому, що не платила оренду. Я оренду платила, показала їм платіжки всі, їм цього було мало. Місцеві жителі та продавці преси говорять, що такі неправомірні дії вчинили представники нового орендаря. Проте вони все заперечують. Розверніться, подивіться, віщі повибрасили. Хто це частна собственна? А ви об'єсніть? Я вибрасував чи що? Так, ну, наверное, з вашої команди. Ну, так, наверное, ці слова, наверное, це дуже як-то розповідає. На прохання нового орендаря приїхали представники поліції. Продавці та мешканці викликали патруль. Для охорони громадського порядку, щоб не продовжувалися протиправні діяння на цій території, була схоронена вся продукція, яка лишилася на місці. Місцеві жителі обурені тим, що у центрі Полтави на вулиці Соборності, де зазвичай люди купували пресу, відбувається такий безлад. Полтавка Ірина Прокопович не хоче, щоб на місці газетного ряду було чергове кафе. Мене цей питання задіває лично, например, даже тем, что это единственное место, где я могу купить журнал, газету. Сюда приходят старики, пенсионеры. У них нет такой возможности выйти в интернет, ознакомиться с информацией, которую дают журналисты, даже ту же самую газетку либо программку. Вот. Сейчас это место закрыли. Куда идти? Зачем идти? Кафе у нас здесь и так хватает. Дізнатися, хто таки має дозвіл на діяльність у цій арці, у міськвиконкомі у вівторок не вдалося.